история о якобы 8-летней войне с Россией – это история манипуляции власти, которая находится под внешним управлением и пытается скрыть таким образом свои преступления, а также скрыть истинные причины того внутреннего конфликта, военного конфликта, который 8-й год забирает жизни ни в чем не повинных украинских граждан. Неправда. Росія почала агресію проти України з окупації Криму, а потім продовжила її на Донбасі. Окупаційні адміністрації в Донецьку та Луганську не є самостійними. Вони повністю керуються з Москви. Проросійські бойовики отримують російське озброєння, а також допомогу від російських кадрових військових. Присутність російських військових та перекидання російської техніки на Донбас фіксували й представники ОБСЄ, і незалежні розслідувачі Берінкет. Нещодавно з'явилися нові докази. Російський суд розкрив інформацію про постачання продовольства для російських військових в ОРДЛО. І отже, в бюджеті, дорогі друзі, немає сліду того, про що він говорив вчора. Ні витрат на економічні паспорти українців, ні 30 мільярдів на велику термомодернізацію. Маніпуляція. На термомодернізацію закладені 2 мільярди 600 мільйонів гривень у фонд енергоефективності під керівництвом Мінрегіону. Запуск економічного паспорта українця планувався з 2023 року, тому в бюджеті 2022 року і немає коштів на нього. Для реалізації економічного паспорта потрібно ухвалити ще два законопроекти. Нам треба проводити дострокові парламентські вибори і враховувати всі помилки. Враховувати помилки і виправляти їх. І це означає, що нам треба знайти шлях до дострокових парламентських виборів. А підстави, які, Юлія Володимирівна, немає більшості, монобільшості, чи які можна підстави для розформування парламенту зараз? Перша підстава – це воля президента. Якщо він таке правильні такі речі написав в своїй програмі, і він базується на тому, що кожен українець – президент, і мусить президенту дати наказ, то сьогодні люди дають наказ в усіх соціологічних опитуваннях в державі дострокові парламентські вибори. Треба президенту дослухатися до людей. Якщо президент дослухається до людей, він поступить так, як інші лідери в світі. І коли люди хочуть, оголошували дострокові вибори. Маніпуляція. За опитуваннями Київського міжнародного інституту соціології, у грудні 2021 року 46,5% українців підтримували дострокові парламентські вибори, а за дослідженням рейтингу – розпуск парламенту підтримували 68% респондентів. Однак суспільна думка – це не підстава для припинення повноважень Верховної Ради. За Конституцією президент має право розпустити парламент лише у трьох випадках – якщо не вдається сформувати коаліцію депутатських фракцій протягом місяця, якщо не вдається сформувати новий уряд після відставки попереднього протягом 2 місяців, або якщо не вдається розпочати пленарні засідання впродовж місяця. Вважаю, що прибутковими стала «Укрзалізниця». Це також питання, яке відноситься до деолігархізації. Наприклад, аеропорти, Бориспіль – прибутковий. «Укрзалізниця» почала приносити прибуток. Порти стали прибутковими. Це деолігархізація. Маніпуляція. За січень-жовтень 2021 року «Укрзалізниця» отримала 113 мільйонів 500 тисяч гривень прибутку. 2020 рік компанія завершила зі збитками у майже 12 мільярдів гривень. Щоправда, до пандемії підприємство теж отримувало прибутки. У 2019 році майже 3 мільярди гривень, у 2018-му 204 мільйони гривень, у 2017-му 115 мільйонів гривень, у 2016-му 303 мільйони. Аеропорт Бориспіль отримав за січень-вересень 2021 року прибуток у 189 мільйонів гривень. У 2020 році він був збитковим, але до пандемії аеропорт теж стабільно приносив прибутки. Адміністрація морських портів України і до, і під час пандемії була прибутковим підприємством. Отже, маніпулятивно пов'язувати прибутки держпідприємств винятково із політикою президентської команди, зокрема із деолігархізацією. Вот они взяли там, рассказали народу о том, что они типа слезли с газовой иглы России. На самом деле брали тоже российский газ,
все 7 лет предыдущие, заводили его через Европу по документам, а реально отбирали с трубы на восточной границе. Неправда. Із 26 листопада 2015 року Україна припинила купувати газ у Росії. Наразі Україна імпортує газ із європейських країн. Газ розрізняють не за країною походження, а за власником. Тому газ перестає бути російським, щойно його купують європейські компанії. Європейський ринок газу працює за прозорими цінами, які, на відміну від цін «Газпрому», не є політизованими. Тому Україні вигідніше купувати газ у європейських компаній. Україна використовувала як віртуальний, так і реальний реверс газу, зокрема із Словаччини, Польщі та Румунії.